Взуття Вотво, лот номер 6. В ньому буде 22 пари. Дуже красиві. Шкіра, дивіться, який каблук, 36 розмір. Це французький бренд. Також хочу вам показати цінники на коробках. Дивіться, 199 євро, 179 євро, 249 євро. Повна комплектація, тобто все взуття в коробках. В комплекті йде пильник. Дуже класні, з хутром, шкіра плюс хутро. Розмір 36. Ботильйони замшеві на масивному каблуку. Розмір 38. Ботильйони лакові. Розмір 40. Ботильйони текстильні. Дуже красивий каблук. Розмір 37. Хутряні шльопанці. Розмір 37. Лофери. Вони будуть в кожному лоті в різних кольорах. Шкіра плюс хутро. 37,5 розмір. Ця модель. Також в кожному лоті можуть відрізнятися кольори. Розмір 38,5. Ботильйони замшеві. Ця модель буде в кожному лоті або в замші, або в шкірі. Відрізняються кольори. 37 розмір. Ця модель також в кожному лоті в різних кольорах. Шкіра. Розмір 38. Ці дуже класні. Шкіра плюс текстиль. Розмір 37. Ботильйони замшеві, масивний каблук. Розмір 41. Лофери, ще одна пара в іншому кольорі. 35 розмір. Челсі. Вони в кожному лоті. В різних кольорах можуть бути. 38 розмір. Ботильйони. Натуральна шкіра. Розмір 36. З шнурівками модель. Масивна підошва. Розмір 39. Хутряні. Розмір 38. Туфлі. Широкий каблук. 38 розмір. Ще одна пара Челсі в іншому кольорі. Розмір 36,5. Ковбойки замшеві. 40-й розмір. Натуральна шкіра. Розмір 40. Остання пара – це Італія. Роберто Серпантіні. Будуть ботфорти. Ось так оздоблення заодно камінчиками. 38 розмір. Лот номер 6. Саме цей лот може бути ваш.